Привіт, мої дорогі друзі, підписники. Всім сонечка вам, такого якось сьогодні. Погода гарна дуже. Ну, якби така була постійно, якби було класно. Я вас трошки проведу за кавулочками. За кавулочками. Але класні закавулочки в нас тут. Супер. Працюють хазяєчки, заметають. Трошки сьогодні я перетомилася. У мене сьогодні геть нога натягнута. І я ногу тяну трохи, а нічого. Піду сьогодні сенатора шукати. О, хто там яка виглядає? Привіт! Виглянула і сховалася, а ти бачиш чи ні? Райка! Рай! Постояла, поговорила. Подруженька з окна виглядала. Кажу, я тебе гукаю, а ти не чуєш. Виглянула. Не чую на кухні. Онучку їсточки дає. Так і є справи, мої дорогі. Бачите, як телефона шатає? Якби хоч і ті ровненько, то його б не шатало так, а то бачите. Старею, Боже мой, старею. Боже, яка красота. Це небо гарне. Закашлялася. Прийшла. Так сором було б ще. Ще взяла сумочку. А оказується, що я взяла меншу, чорненьку. Таку саму, тільки чорненька. Ну, чуть друга є ця форма. І положила наушники. Доктор Мом мені Ігор вчора купив, пішов, бо я дуже страшенно кашлю, і мене вже нема спасіння. Бетадіном до полощину. Поки ще нічого не проходить. Положила там ще мене половиночка, я вже так гляджу. І там 4 штучки, 22 гривні, по-моєму. То перекусила. Положила в ту сумочку і собі хоч би що. Прийшла, закашлялася, це ж людей повно. Шукаю бігом, щоб взяти цього льодяника, а його нема. Думала, в той сумці залишився. Отак. Перекашляла, дойду на базар Ігору. Ігору, іду, треба блоки купити, 1000 штук. І табак. Ну, знаєте, викурить пачку сигарет, а потім не будеш ошкурити, а базар до обіду дійшов. Дай буде все, я йду. Знаєте, що я хочу? Я думаю, попробувати у тіктоці носки трохи, може, хто щось купив би. Боже, треба гроші, Іра на квартирі. Я кажу, я не можу, я вже за цю ногу, поки лікар сказав, зараз не треба срочно, не обов'язково робити, будемо лікувати. Я заспокоїлася, слава Господу Богу. А переживаю, що це ж лягаю і стаю, і просинаюся, не сплю, думаю. Зараз 12 тисяч, зараз газ включать, квартирі подорожали. Де ті такі гроші? Треба ж, двоє діток, тяжко, сваха допомагає, але, знаєте, все ж не буде на свасі. Треба допомагати, як і того куточка, кажу вже ту хату. Я вже мо це казала, чи я вирізала, чи не скинула. Настільки тих відео висить, думаю, на що мені ота болтовня лишня, як люди пишуть багато слів. Я знаю, я вірю, ну рецепти показувати, то треба старатися по ділу. Раз і все. А я ж, знаєте, з вами там, що ж мене, я що слухаю, то питаю, що за мова така у мене. Така мова в мене, суржик, що ж ви зробите? Поліський край, Житомирщина. Така в мене мова.
моя рідна мова. То я думаю, може, якби в тіктоці, знаєте, раз була пробувала, щось там наматюкалося, наматюкіна, ну, погано сказала, на тікток, видно, чи заблокували, появляється людина, я пишу, кажу, напиши, чи ви мене бачите, ніхто не пише нічого, я перетрепала нерви і просто вийшла. Треба його там якось оформити, щось якесь ціль ставити. А я цього не знаю як. І пробувала, я його не вмію. Може, хоча б щось буду просто дешевше скидати, там 3 гривні буду заробляти на тому носку. Знаєте? Щоб, тому що якщо загадаєш так, як люди на базарі торгують, то як сказати? Ну, то люди підуть на базар, куплять, а це ж пересилка, це треба, щоб на сім'ю брали там по якусь, по дві, по одній упаковці, по дві, отакого щось. Люди, бачу, всі займаються, всі торгують, а ми ходимо, прослужуємося, стоїмо там, знаєте, і теж не дають спокою. А як виживати? Ігор, ліки дорогущі, треба якось спасатися. Я теж купляю, а Віталій вже теж, не можна сказати, що він сидить просто, нічого не п'є, не лікується. Теж ж на його все треба це. Роботи такої немає. Он взагалі в цьому місяці навіть ту 1200 не отримав аванс, не знаю чого. Хлопці йшли, то питав, то хто 1200, хто 500 гривень отримав, це простої ці, а йому й не дали. А дзвонить не хоче, кажу, ну я тебе не пущу на ту роботу, раз так, таке діло. Що його їздить по 50 гривень проїжджати, щось у сумку треба. То кажу, на що таке, шукай тут, ти не п'єш, не куриш, все вмиєш і оце таке. О. Якось так. Його ж не можна витягнути, це ж не шутки. Та дивіться, я прийшла, це начало базара, ну це входиш. Там далі вже базар, двері, ворота, бачите? Як тут стати? А тут міста хватає, тут можна ставати. Ну я вам кажу, що майже немає тут. Як людина пройде, то це велике диво. Коли не було війни, був спокій. Дуже багато у нас приїжджали білоруси, міняли долари і купляли білоруси все й одяг. Ну так я знаю, я ж знаєте як. Мене були у секонд-хенд старенькі вживані речі БУ. Ну, хороші, оригінали були класні, я не брала, я брала на вибір, брала в Києві. Ну, я так кажу, не люблю нахваляти. Фу. То я вам скажу, тоді всі бігли, і тих машин білоруських валом. І бігли на базар, що це жаленько треба відкрити, бо приїдуть білоруси, скупляться, вони швиденько їдуть. А їх у неділю як наїде, і отак купляли все, купляли, був вітер. Тепер ось таке зробилося все. І тепер, бачите, просто пустота. Просто пустота. Просто пустота. І бери, що хоче роби. Ну. Ну, вставай, тут міста хватає, де хоч там вставай. Треба буде в недільку встати, десь трохи побачити, де є містечко, да. Тут у неділю то приїжджають, і секунд приїжджають, заборони. Здрастя. Да, попродавав трошки мене там, коли купляла, я дещо багато таких речей, і дитячі, і є дещо продати. Мені таке, що колись дарили, знаєте, і колись купляла, то мале, то таке. Остатньо попродавати хоча б за копійки є такі хороші. Може це 29 чи 28, 30, всякі є такі ці розміри. Термоботіночки теж дитячі, що попродавати. Такі. Що ти стоїш? Я з базара йду. Дивлюся, ось любуюся. Клінові листочки. Золото просто. Як ото дерево золоте. Листочки опадують. Ну і все. Так, все мене трошки. Штану баєчка береться. От
трошки почистила тим кремом, не дуже добрий, але якийсь такий трохи, як туди-сюди, знаєте, такий, як ото мазюкається, бігає. Нічого. Потім куплю другий. Буде поки так. Стріла в ній з телефона. Люди йдуть додивляться, так трохи, то я опустила. Люди відпочивають. Я одягла під низ ось свою таку цю курточку. Вона так теж йде. Можна було цією стороною одягтись, бачите. Такий колір, мабуть, хаки. Він не передає, виходить, що такий більш похожий до жилетки. А щось захотіла, щоб ось так спокійно так теж було. Спокійненька така, як полосочка, рядочки ось такі. І так мені здається, що непогано. Модниця, так? Людмила писала. Модниця, ох і модниця. І знаєте що? Бачите, як чолка. Чолка треба ось так, щоб оце отак було. Я не знаю, хто її. Я коли її вибирала, вже воно отак було. Значить, воно було ще давним-давно пострижено так. Чолка отако десь відсюди повинна бути. А в мене вона аж до посередині. Це дуже багато. Як це так, я навіть не знаю. Вилазили. Ось так. Трошки покажу із себе, хоча ти сказав, що ти постійно тичешся туди. Ну а як, що постійно будеш показувати двора, то теж ж якось люди теж хочуть. Я буваю, як дивлюсь, то думаю, ну коли вже себе покажуть? Хочеться ж теж бачити. Привіт вам всім. Я піду. Бачите, взагалі цвіт відрізняється. Бачите, це видно, що його багато розцвіло, то ви кажете. Ну цей ровненький, цей мені подобається. А цей ще розцвівший, така красота. Ти ж усе цього десь цього розведеш. Давай беремо того шара. Якого? Цей скільки? 50. Не хочу. Як узяти? Ти хочеш такого? Ну добери. Я ж тобі вже не 150 продаю, за 100. От оцей, мабуть. Де ще буде цвісти і цвісти? Ну якщо мороз не влупане. Мороз не це. Я розкажу, я в тому году і поїхала в Ігнатполь на базар, чуєш? Так. Да. 500 доложу до тих, бо я забрала Віталі. Заїхала в Ігнатполь, повиставляла, а вони льодом беруться, сухарики, йолки-палки. Накрили, сонечко пригріли і вони всі стоять так, як є. Як вас звати? Марія. Марія? Так. Да. А мене Свята. Я вже знаю. Мене звати Лана. В мене два імені. Так? Да? Кошти. Лана, моє життя. Так. В Ютубі. Не болтай, Віталя, бо я тебе зніму тут зараз. Будеш по телевізорі весь час. Я шапку дай. Та ну. Красиво. Так діло в тому, що... А хрестили тебе з ким? Ланою чи Святою? Мультифлора. А ти наче називав? Як то, так. А скільки їм год? Я як питаю, як свине, як свиня продаю. А по скільки місяців ціє поросятка, жоночко? Як моя мати колись. Як ціснув оце чоловік. Моя мати колись це ж побачив по телевізору. Мене мати колись як продавала поросята, то казала, коли вранці питали, чи вночі родині свою хату брала. Вона мене така, знаєте, дуже говорка, вона така добра. Куди я одоє? То вона так все розкаже, так і я питаю, по скільки вашим квіточкам? Квіточок год. Скільки їм? Ну, два-три. Сезон тобі розказує. Вони, щоб всі ростуть сезон. О, який ти розумний.